Всіх вітаю. Мене, на жаль, розбудили трохи раніше часу. У мене є трошки часу. І я хочу звернутися до людей, які чомусь розділилися на два табори. І зараз іде страшенна, як я бачу, війна. Страсті ці не затихають, постійно всі розбираються, чи Ташбаєв хам, чи не хам, чи Ксантополос КДБшниця, чи не КДБшниця, і все таке інше. Багато людей мене звинувачують в тому, що я є взагалі, ну, по-перше, що я патріотичному руху якусь велику шкоду завдав, що я всіх роздрібнюю, бо, ну, треба ж всім об'єднуватися. Всім треба об'єднуватися. Навколо чого хто там об'єднується, я не дуже зрозумів. Всі ніяк об'єднатися. От Майдан пройшов, почалась війна, і чомусь ніхто ніяк не може об'єднатися. І, ну, розумні люди, вони розмірковують над тим, чому так відбувається. А хто не дуже любить використовувати свій власний мозок, вони використовують мозок когось ще. Якогось там, ну, наприклад, лідера суспільної думки, да? Мене звинувачують в тому, що я совок. Ну, мені це дуже смішно, тому що я людина, яка совок не сприймала ще з юнацтва, людина, яка хотіла стрибнути з військового корабля, коли проходила між Корсікою і Сардінією в 1990 році. В 90-му році, будь ласка, коли ви всі ще, багато з вас, то мене звинувачує, бігали і сплачували свої комсомольські або партійні членські внески. Нещодавно мені людина написала, яка біля берегів Данії все ж таки пригнула з корабля, і я сказав, як дуже я поважаю і знаю, через що він пройшов. Що мене тоді зупинило? Мене зупинило, що в мене жінка була, і сину було менше року, і вони були в Житомирі, і я не був впевнений, як саме КДБ, що буде, що з ними будуть робити. Це мене зупинило. Я був, хто не знає, в дальньому поході після другого курсу, переходячи на третій курс, Калінінградського військового воєнно-морського училища. Я не здивуюся, якщо хтось буде ще розказувати, що я збирався це родину придати, да? Сьогодні ти танцюєш джаз, а завтра родину придаш. Я не здивуюся. Ну, совок я. А люди, які мене звинувачують, ні, вони не совки. Вони дозволили совку загнати українців і самих себе, до речі. Бо совки – це людожерлива така самознищувальна така система етичних стандартів, якщо їх можна взагалі назвати етичними. Ці люди, вони канібали, вони жирають людей навколо себе, і потім це на них також якби відображається. Давайте я зачитаю, мені людина написала. Рустаме, мої вітання. Щось дивно відбувається. Гортаючи стрічку новин, побачила відео на сторінці Оксани Ксантополос, свіже, в якому вона зверталася до вас і погрожувала. Потім воно швидко зникло, я його не бачу, сховала, схоже. Якщо ви або ваші друзі не встигли побачити, можу переказати, що пам'ятаю. Я відповідаю людині, що я не бачу. Я не відслідковую, мені, ну, люди, може, не розуміють. Може, це дивно деяким людям, які мене вважають совком, але мені не цікаво, чесно кажучи, що там пані Оксана Ксантополос буде казати. Ну, я хочу зараз це переказати вам для того, щоб, ну, нагадати деякі факти людям і на ваш розсуд, тому що, ну, якщо комусь цікаво цим займатися, аналізувати, що там сталося, да, хто там правий, хто там не правий, ну, у вас є на це час, будь ласка, займайтеся. Я хочу цим відео, ну, якби поставити вже крапку, і щоб, ну, не, навіть ніколи не відволікатися на це. Вона пише, шкода, що не додумалася скачати відео, бо воно зникло дуже швидко. Певно, хтось підказав, щоб сховали. Оксана Ксантополос, звертаючись до Рустама Ташбаєва на «ти»,
Почала з того, що в жінки в літах це світ нації, а Рустам начебто жлоб. Ну, добре. Ну. Ні, це не образа. Ну, по радянським, я так розумію, міркам. Це не образа, це не приниження людини. Це нормально. Ну, добре, ну хай буде так. Я жлоб, значить. Казала, що Рустаму слід лікуватися, якщо в нього посттравматичний синдром, а не кидатися на людей. Ну, дуже цікаво. Рустам займався своїми справами. Рустаму поставили на своїй сторінці вопросник. Не на сторінці Рустама, не лічку Рустаму, а на своїй сторінці, коли Рустам спить, бо Рустам спить іноді, да? І різниця в часі. До цих вопросників поставили відео неадеквата. Ви знаєте, як себе може поводитися іноді, да? Для жарту. Але людина, яка не розуміє, що це жарт, а у багатьох совків. З почуттям гумору, ну, досить важко. Людина може подумати тоді, що це неадекват. Бо від жарту до неадеквату дуже-дуже воно якби така прикордонна зона, да? Дуже поруч вони знаходяться. О. І я вибачаюсь, я туди потрапив, прочитав ці питання, і я хочу звернути увагу просто всіх. Ну, хто з. Немає значення, ви там за Ташбаєва, чи за Юдею, чи ви за Олену. Що там Ташбаєві образи, от Олену треба захищати, як справжні рицарі, да, і все таке інше. І такий чоловік поганий, жінку образив, тобто гендерна карта, всі ці діла. Розумієте? Немає значення. Я хочу просто звернути вашу увагу. Ви ж люди всі розумні, аналітичні, ви, ну, Олену читали, да, ви там Ташбаєва читали і все таке інше. Звернути увагу на те, що досить спокійним тоном. На ці питання по пунктам почав відповідати. Ну, починаючи з третього, бо я пояснив чому, бо мені так було зручніше, я його першим побачив. І я був за кермом. Я почав відповідати досить спокійним тоном на всі ці питання після того, якщо хтось не розуміє, що там, коли вона опублікувала на своїй сторінці ці питання, мене принизило, ну я не знаю скільки людей. Обзивали, принижали, обливали брудом. Але я собі віддавав, якби. Звіт в тому, що це ж не вона, слова ж не від неї йдуть. То чому я на її адресу повинен казати якісь погані слова? Розумієте? Тобто, незважаючи на те, що мене вже дуже граціозно, да, чи як це сказати, да, так, по-дворянськи облили брудом, я цю людину ще нічого їй поганого не казав. Якщо хтось, ну, воно ж все задокументовано, скажімо так, вся ця історія. Ідіть і дивіться відео. Да? Я спокійно, спокійним тоном, по пунктам відповідав на поставлене запитання. Якщо хтось це бачить по-іншому, хтось там одразу, ох, він такий чоловік поганий, да? Жіночка така нещасна, він на неї накинувся. Ну, нащо називати речі не тим, чим вони є. Я спокійно сів за кермо, і як будь-кому іншому, хто задає мені питання, особливо з відомих блогерів, наприклад, чи ще що, я спокійно почав відповідати на ці питання. Поки не дійшло до 7-го пункту, де пані зовсім не совкова почала обговорювати мої приватні речі, речі, якими я користуюсь в своєму житті, в своєму хазяйстві. І отут трошки мене зачепило, бо це є саме справжня совковість. Ну, багатьом людям це вважається нормально. І порівнювати мене. Вона не просто зачепила мої речі приватні, да? Які я не вкрав, з неба мені не впали, а тяжкою працею я на них заробив. Пані ще мене порівняла. Провела паралелі між мною і брехунами, і крадунами, які повністю, ну, совість потеряли в вашій країні, і вона провела паралелі. Вона мене з ними порівняла. Це є приниження, хто не знає, хто не розуміє, хто там дуже за гусарську честь, да, там, за блестящих дам і всі ці діла, і келихи шампанського. Це приниження. Якщо, ну, вас ця совковська система не навчила, це є приниження людини. І там, да, там я трошки більш емоційно відповів і щось сказав про совок. Да? Ну, совок це не є ще якимсь там, ну, що людину обізвали чи ще що. І в мене совковське багато чого було. Ну, воно все повиходило. А щось, може, залишилося. Все може бути. І коли мені кажуть, Рустам, ти от робиш, ну це совок. Я не повинен ображатися, я повинен звертати увагу і або доказати, що це не совок, або зробити висновки і більш так не робити. Ну, я так вважаю.
Таке діло. Тобто вона почала звернулася на мене на ти. У мене нема проблем, я американець. На ти, на ви. На ви взагалі вважаються дистанціювання, а не те, що повага. Ніяка це не повага. Це людина дистанцію вже робить. Або касту, або перед паном кланяється. Сказала, що Рустаму слід лікуватися, якщо в нього посттравматичний синдром, а накидатися на людей. Ну, я пояснив, я ні на кого не кидався, взагалі нікого не чіпав, якщо хтось цього не помітив. Потім розповіла про своє дівоче прізвище і літературний псевдонім, про те, що жінка з КДБ це начебто героїня її роману, а не вона. Ну, будь ласка, ну героїня роману, яка різниця? Казала, що в неї мама українка, а батько росіянин, якого з 16 років не бачила. Два діди – це чоловіки бабусі по матері. Ну, добре, ну дивіться, от пані розказує свою, як там, родословну чи що. Ну, мене це взагалі не цікавить, наприклад. І я вважаю це, ну, некультурно. Це дуже по-радянськи. Лізти і там генеалогічне дерево вивчати людину. Особливо, коли ця людина не поруч з тобою, коли вона ну, не давала свого дозволу на це і все таке інше. У вас, може, це нормально, але на Заході, до котрого я звик, це не вважається нормальним, це вважається дуже некультурним. Я не збираюсь розбирати генеалогічне дерево пані Олени. І згадав я про дідів пані Олени, саме тому, що вона про неї згадала. Саме вона сказала, що в мене там діда одного розстріляли. Це вона написала. Я не нікуди носа свого вашої сім'ї, там, хто там у кого дід, хто там у кого бабуля, хто якої національності. Ви ніколи не побачите, що я дозволяю собі такі безтактні вчинки. Ну да, ну я совок, да? Хто там сказав, вишивата, совок, а ті, хто мене звинувачують в цьому, дуже, да, культурні люди. Я ніколи це не розглядаю, мені це не цікаво. І хто там у кого дід якийсь, мене це абсолютно не цікавить. І виправдовуватися не треба, бо я пані Олену нічому не звинувачую. Мене просто, я отримав інформацію, що пані Олена працювала в КДБ. І все. І я не розумію етичних стандартів людини, родичі котрої потерпали від НКВС, ПГУ, МГБ, як завгодно називайте, і іде працювати. Я взагалі не розумію, як можна бути патріотом України або українським націоналістом і працювати в КДБ. От і все. Ну, може, зі мною щось не так. Ну, не знаю. Вона сказала, що її чоловік схопився за рушницю, коли вона переклала йому відео Рустама, але вона його зупинила, бо Рустам патріот. Пані Олена, користуючись нагодою, я вам дуже дякую, що ви відвели таку страшну небезпеку від мого життя. Тобто я вам повинен бути вдячний, да, чи що? От я цього. Розумієте, ці маніпулятивні ці діла, ну тут дитина тільки не побачить, а навіть багато дітей побачить. Ваш чоловік хапається за рушницю, вибачте, це погроза, це насильство, це не те, що Рустам каже. Ну, Рустам погрожує, да? Рустам небезпечний, Рустам там хто там вже терорист чи що? Ну, Рустам чомусь за зброю з аргументами з вами не хапається, якщо хтось не помітив. А хтось хапається за рушницю, і Рустаму вже там вже все, да? І от я його зупинила. Я що, повинен бути вам вдячний чи що? Робіть своєю рушницею все, що завгодно, тільки не тикайте туди, куди не треба, бо там вона може бути заряджена, не дай Боже. Бо буде дуже смішно лікарям, коли приїдуть на місце ексиденту. За рушниці там десь, в якійсь Греції, хтось хапається за рушницю, хтось когось зупиняє. Ну ви наді мною знущаєтеся, чи що? Ну ви знущаєтеся наді мною. Ну я не совок, мені ця ваша совковські драми не зрозумілі. Не зрозумілі. Мені це, ну взагалі, ну. Слово тумба-юмба вживати не буду, щоб ніхто ж, бо скажуть, бо це Шташбаєв нас всіх принижує. Ну-ну. Але він всі чотири відео, де Рустам наговорив на три кримінальні справи, відніс в американське посольство. Ні-ні, не КДБ ні раз.
Не КДБ і мусорського дужку навіть нема. Рустам наговорив на 3 кримінальні справи. А чому не на 5? А чому не на одну? Скільки статей, до речі? Тобто 3 справи окремі, а чому? Це може бути одна справа і купа статей. На 3 кримінальні. Відніс в американське посольство. Там його зустріли серйозні військові люди. Ой. Вони були дуже серйозні, дуже в формі. Дивіться, американське посольство, воно охороняється морськими піхотинцями. Там стоять морські піхотинці. Їм взагалі до сраки, чого ви туди прийшли, чесно кажучи. Ну ладно. Бо греки і американці чутливі до тероризму. Ну, не тільки греки і американці чутливі до тероризму. До тероризму чутлива вся прогресивна частина людства, до котрої я себе теж відношу. Я терористів не поважаю. Я терористів ненавиджу. Я вважаю, що з терористами треба боротися. І пані Олена Ксантополос, я не знаю, за які рушниці хапався ваш чоловік, але мій рідний син в лавах морської піхоти Сполучених Штатів Америки боровся з тероризмом, з так званою рушницею в руках. Тобто стандартною зброєю, яка видається морському піхотинцю. Розуміли? Тому, коли ви батька морського піхотинця, підрозділів, які охороняють посольство Сполучених Штатів, хочете прийти і розказати про нього свою радянську маячню, то дуже серйозні військові люди в американському посольстві, вони вас вислухають з дуже розумним виглядом, да? Візьмуть ці ваші ксіви КДБшні, бо ви там вже понаписували отаку пачку, що ви звикли, да? По своїм МГБшним кабінетам людей знищувати. Людей знищувати. Ну ви ж не бачили цих людей. Ну ви ж, ну ви просто підпис поставили. Чи були присутні при процедурі, чи там честь віддали, чи цей віддали, да? А людина пішла по етапу, а людину пішли катувати. Розуміло? Тому, коли ви оцей світ свій, темрявий, намагаєтесь, ну, з світлом щось там, начебто ви на одному ступені стоїте, да? Чи ви там в адекваті якомусь. Ну, попустіться вже, попустіться, бо це і є совок. Думати, що весь решта світу працює за вашими спотвореними, абсолютно, совковими стандартами. Це так не працює. І що ви, батько морського піхотинцю, пішли в посольство на нього? Ну, давайте, давай. Це називається флаг, кулак і попутного вітру. Ну-ну. Американці і греки дуже чутливі до тероризму. Написала позов з адвокатом. Хоче, щоб Рустам видалив своє відео, інакше в нього будуть неприємності з законом. Його позбавлять американського громадянства. Бог ти мій. Це КДБ, КДБ я пам'ятаю. Пані Хелен, я до вас зараз звертаюся. Я знаю, що ви зараз з тої країни, де я гостював, дивитесь це відео. І знаю, що ви за Оксаночкою там дуже... Це саме. Мене позбавлять американського громадянства. Це погроза чи що це? Чи це ці КДБшні дела? Тебе позбавить радянського громадянства чи що? Чи мене може куди? В Сибір повезуть? Що мені зроблять? Якщо я не виділю свої відео, де я наговорив на 3 кримінальних справи, дуже серйозні люди прийняли заяву, і мені буде погано, і мене позбавлять громадянства, а чоловік взагалі за рушницю хапався, но наша це чоловіколюбива, да? Пані Олена його зупинила. Ну, слава Богу, бо я вже боявся, що мені в цій сорочці моєї сафарі дирку десь зроблять. Да, я неадекват. Слухайте, слухайте, я таким чином спілкуюсь з людьми, які є, на мою думку, невічливими, брехливими і цинічними. Бо розказувати казочки про мене, що я відмовився від українського громадянства з дуже розумним виглядом, а потім заткнути свою пельку, коли я показав паспорти, і навіть не вибачитися, це є кугути репані совки. Хто це не розуміє? Може, хтось вважає, що це світ нації, чи що? Як там написано? Дайте я подивлюсь.
Да, світ нації, так і написано. Чорним по білому. Жінка в літак – це світ нації. Знаєте, я не розділяю жінка або чоловік, в літах або молодий. Я розділяю людей, в мене другі категорії. В мене другі категорії, які ніякого відношення не мають до етносу, до цвіту шкіри, до національності, до статі. Я людей розділяю на порядних людей і непорядних людей. Так от всі ці вчинки, які я тут зараз сказав, це вчинки непорядної людини. І немає значення, в літах ця людина, не в літах. Почали совки вже щось писати. Він її принижує, що вона не діто якогось рождаємого віку чи щось таке. Та люди добрі, та ви що в мій рот вкладаєте слова, які я ніколи не говорив, і самі за мене щось вигадуєте. Якого там недітородного віку чи що? Я взагалі таке про жінку сказати навіть не можу. Ви вже взагалі своєму цьому більшовицькому, бедлоцькому, я не знаю, обговоренні, вже я не знаю, куди пішли. Чого, з якої, я вибачаюсь, дідька лисо, мені обговорювати, чи може жінка народжувати дітей, чи ні. Це її приватна особиста справа. Це не моє діло взагалі. Я не можу собі таке дозволити. І ви кажете, що в мене нема честі, а в вас вона є. Та бо дивіться на себе в дзеркало. До якого ви довели всі ці суперечки? Зараз іде така хвиля по інтернету. До чого ви все довели? Подивіться, скільки ви одне одного вже образили. Скільки ви одне одного принизили? Себе принижуєте. Скільки ви мою особистість обговорюєте? Люди, які мене взагалі не знають, не зустрічалися, не мали зі мною справу, не бачили, як я себе поводжусь в момент випробувань. Ви нічого цього не знаєте. І ви мене судите. Та подивіться на себе в дзеркало. Та подивіться, чи не совок це. Ви що? Так, кримінальна справа, американське посольство, да. Інакше його позбавлять американського громадянства. Якщо щось з нею станеться, подумають на Рустама і прийдуть по нього. Мені подобається дуже, прийдуть по нього. Це не КДБ, не мусорняння, такі сентенції. За ним прийдуть. Ти що, хочеш, щоб за тобою прийшли? Ви пам'ятаєте це, да? Я за тисяч, значить, пам'ятаю. За мною прийдуть. Гей! Приходьте, я тут, ось я. Кабіна. Боже, які совки, ну прям, ну тхне цей КДБшною всім. Ну просто тхне. Невже ви не бачите цього, не чуєте? Розумієте? Мені люди пишуть з діаспори. Знаєте чому? Ну, з приводу цього конфлікту. Вони мені пишуть одне і те ж. Вони мені пишуть: Рустам, ці люди. Вони живуть в совку, вони навіть не відчувають цього совка. Для них це нормально. Для них це нормальні стандарти поведінки. Оце от маніпулювати, оце от, ну, сказала так, а потім перекрутила так. Ну нічого страшного. На Заході, коли люди вже пожили, вони це відчувають. Вони так, ну, дуже реагують навіть на це, розумієте? А ті, хто живе там, все нормально. І пані Олена, в чому я виражаю свою неповагу до цієї людини. Пані Олена живе в суспільстві розвинутої демократії, в країні, яка подарувала принцип демократії світовому суспільству. Вона живе нормально. Да, Греція в чомусь там, да, відстає, але абсолютно там нормальне відношення до приватної власності, до того, хто на чому їздить, на якій машині або на якому мотоциклі катається. Я прекрасно знаю, що там вони це не обговорюють. Там вічливі, нормальні, адекватні люди західної християнської цивілізації. От хто там мешкає. І вона там мешкає 20 років, і вона ніяк не розстанеться з цим совком. Бо так її виховали дуже добре, да? І де її виховали? Ну, така справа. Якщо з нею щось станеться, то подумають на Рустама, прийдуть по нього. А чому з пані Ксантополос повинно щось статися? Я от не розумію. Я ніякий не терорист. Якщо це хтось не розуміє, я повторюю.
Рустам Ташбаєв є громадським діячем в Україні. Ніяким терористом він не є. Рустам Ташбаєв пальцем нікого не тронув. Рустама трогали, били, катували, душили, ламали руки, заковували мої ці зап'ястя так, що потім я півроку лікував свої пальці, щоб вони знову почали гнутися хоча б. Це все робили Рустаму. Рустам нікого ніколи не зачепив. Коли Рустама провокували, коли Рустаму казали, давай ми зараз кийків принесемо і будемо там з ними битися, і все, Рустам казав, нічого цього не буде. Ніякого насильства не буде. Ніякого порушення закону не буде. Рустам, незважаючи на всі фантазії і всі ці історії, які розказують про Рустама, у Рустама є одна такий факт, який, ну, всі в шоці просто. Що американці мені про це казали, що українці. Я унікальна людина, яку возили там десь вбивати, яку там десь не пускали в країну, все що завгодно, яка ніде не порушила жодну букву закону українського, хто це не знає. Вже не кажучи про американський. Я живу по двом законам, український і американський. Рустам ніколи, ніколи, незважаючи на те, у кого який імідж там вже в голові, фантазії ці бурхливі, да? Рустам ніколи не закликав і не може закликати до повалення влади в Україні. Люди цього не розуміють. А я не можу це робити не просто згідно українського законодавства, а також американського законодавства, яке це забороняє. Я можу закликати до повалу владі будь-якій країні лише коли я вхожу в склад спецпідрозділа і за письмовим наказом президента Сполучених Штатів Америки. Розумієте? Ну, совкам і кугутам репаним це все пояснювати, ну, мені просто, ну, часу на це немає. Але це такий закон. І Рустам, як це не дивно, такий страшний терорист, так страшно всіх там, Господі, погрожує. Но він закону ще ніде і ніяк не порушив. Коли Рустам порушить закон, тоді я буду слухати ваше звинувачення, підозри того, що я порушив закон. Но по сьогоднішній день, починаючи з того моменту, коли в 2014 році Рустам зайнявся українським питанням, він не порушив жодного американського або українського закону. І розказувати, хто за мною прийде, наскільки кримінальних справ я там що наговорив, це все мусорські сентенція, яку я чув в 96-му році на допитах. Бо Рустам пройшов в'язницю, Рустам пройшов 5 слідчих, Рустам пройшов допити, знущання і катування, якщо хтось це не розуміє. І всі ці мусорські діла я впізнаю отак от. І розказувати мені, хто який письменник, публікувати свою біографію, починаючи з 96-го року, і в жодному вигляді нічого не публікувати, що було до цього, мені ці казочки розказувати не треба. І я взагалі до пані Олени претензій ніяких не маю. Пані Олена мене зачепила. Пані Олена почала розказувати про мене неправду. Пані Олена почала мене принижувати прямо і завуальованими методами. І я вибачаюсь перед всіми прихильниками пані Олени, але тут немає значення, хто чоловік, а хто жінка. Повторюю, люди розподіляються на порядних людей і непорядних. Вчинки людей діляться на непорядні вчинки і порядні вчинки. І Рустам Ташбаєв не повинен у вас питати дозволу захищати свою честь та гідність. Якщо Рустама Ташбаєва хтось принижує, це Рустаму Ташбаєву вирішувати, чи він буде захищати себе в цьому випадку, чи він проігнорує, чи він незрозуміло взагалі що зробить і все таке інше. Не вам! Не вам! Ви приходите і починаєте проситись до мене в друзі, як там пан якийсь Петро, там не пам'ятаю, гарматний чи як. Людина приходить, проситься до мене в друзі, а потім починає порівнювати мене з Титушко і пише про якесь нове явище, тепер це буде Ташбаєвщина якась, чи щось таке, а Ташбаятіна.
І це мене принижує порівнянням з цим людиною, порівнянням з цим, якимись назвами, якимись новими лейбами. І потім мені ще пишуть, що ой, да ти не зрозумів, це тебе ніхто не принижує. Як це мене ніхто? Може, я буду вирішувати, мене принижують чи ні? Люди добрі. Може, я буду вирішувати, чи маю я право захищатися? Може, я буду вирішувати свої справи з панією Аленою Ксантопулос? Яке ваше взагалі справа в цьому? Я не розумію. А ви звикли совати ніс туди, куди не треба, да? Хто на якій машині їздить? Хто на якому мотоциклі їздить? Хто що як робить? Ви розумієте, що є приватний якийсь простір, який ви не маєте права без дозволу власника цього простору туди лазити? Цим відрізняються люди західної християнської цивілізації, хоча там багато релігій зібралося, да? Від совків. В цьому і головна різниця. Якщо що з нею станеться, то що тепер, пані Олена? Я повинен дивитися, що ви там пальчика на кухні не порізали ножем, чи що? Якщо з вами щось станеться? Якщо до совків не доходить, я ще раз повторюю, від Рустама Ташбаєва, людини, яка, ну, має резюме абсолютної законослухняності, ніякої загрози життю та здоров'ю пані Олени, ну, просто немає. Не треба вигадувати, чи подобається бути жертвою, подобається до себе увагу привернути, я така нещасна овечка, да, і такий волк Ташбаєв, от хоче мене, да, там, що, в ліс затягнути, чи що? Ну, що це за прийоми такі? Пані Олена, я вам колись погрожую чи щось. Коли я вам описував те, що сталося зі мною, ви це одразу назвали погрозою чогось. Чогось ви не захотіли проникнутися, да, і зрозуміти біль другої людини, про що я прямо казав, в прямому етері, прямими недвозначними словами. Ви чомусь спочатку натякнули на якусь погрозу, потім після мого другого звернення ви вже конкретно почали писати про погрози. Нащо ви це робите? Вам ніхто не погрожує, ніхто не загрожує. Ви, якщо ви думаєте, ви якась там така, якийсь Олаф Пальма, якась особистість така, що за котрою якісь наймані вбивці повинні полювати, чи ще щось. Я вас прошу, ну це не романи, це життя. Ну ви справді, ви просто, ну, блогер. Ви блогер на Фейсбуці. І автор там якийсь двох книжок, я подивився одну, ну, це називається компіляція, це не вважається, якби, ну, таке діло. Ну, ви вважаєте, може, це книжкою, ну, таке діло. Прийдуть по нього, да, це як в 38-му році, ага. Навіть коли вона не дасть ход заяві, ним займуться, бо вже відео вивчають. Да, американці сидять і вивчають мої відео. У мене їх там 2000 відео, і вони вивчають відео. Американці, що американці зроблять? Американці просто проб'ють, візьмуть мій social security number і проб'ють, і там вони побачать, що у людини нема criminal record, і вони побачать, що у людини навіть є доступ до стратегічних об'єктів, яким не те, що терористам, а тим, хто співчуває терористам, доступу ніякого нема. Оце американці в системі подивляться і візьмуть ваші листи і кудись їх запхнуть, і там вони будуть лежати, а ви в цій своїй Греції будете сподіватися, що за Рустамом хтось десь прийде. Та й все. Ну, тут не совок, вибачте, тут вам не там. Передавала привіти своїм друзям, пригубила келих вина, зроблено руками греків, яких Рустам називав ледачими. Ну, то ледачі люди теж можуть щось зробити. Аж я вже бачите, оця маніпуляція. Вже греки повинні вставати на національне повстання і йти на Рустама, бо Рустам вже ж, ну, падло таке, да, ксеркс такий, да, там вже прийшов, да, там треба, щоб 300 спартанців терміново вставали, і вже Рустама. Таке падло взяв бідних греків. Ну, вибачте, ну греки постійно хтось їм повинен давати гроші. Постійно їм хтось повинен давати гроші. Ну, гарні люди, все таке, ну, вино вміють робити і пити його, да. Свят, як в Україні, те, що не день, то свято. То що я повинен казати?
Ну, в порівнянні з німцями, з американцями або японцями, да, греки для мене ледачі. Ну, це моя суб'єктивна думка. Не треба починати Третю світову війну, тому що Рустам назвав греків ледачами. Я вас дуже прошу. І спартанців там не збирайте, бо таке діло. Казала, що багато хто повівся на брехні Рустама. Тому вона декілька днів не виходимо в Фейсбук. Казала, що Рустам казав про те, що збирається карати корупціонерів, що це стаття тероризм. Ага. Тобто корупціонерів карати? Почуйте це. Рустам сказав про те, що збирається карати корупціонерів. Що це стаття тероризм. Ясно. Тобто карати корупціонерів, за логікою пані Олени, не можна, бо це тероризм. Зрозуміло. І брехня Рустама. Ну, давайте, шановні друзі, почнемо з того, що пані Олена, і закінчимо. Почнемо і закінчимо. Що пані Олена, ну я вибачаюсь, ну вже більш такого доказового я не можу просто знайти, або придумати, або десь побачити. Коли пані Олена заявила про ситуацію з моїм громадянством, і коли я цю ситуацію, брехню, цю брехню, я розвіяв, не вдаваючись до якихось там красивих кроків, типу, ой, мене образили, я не буду зараз 2 тижні виходити на Фейсбук. І взагалі, якщо ви мене більш не побачите, знайте, смерті моєї прошу вініть, да, там, які там ці совєтські фільми. О, розумієте? А, чомусь Рустам не почав робити бразильську драму, а пішов в іншу кімнату, приніс свої паспорти і показав навіть свою прописку, я вибачаю, житомирську. Чомусь Рустам зробив так. А пані Олена зробила по-іншому. Все, про що треба думати. І, повторюю, ми обговорюємо вчинки людей, ми не обговорюємо їх особистості. Мені все одно, хто там, що там, який вік в цієї жінки, чи це жінка, чи це якийсь чоловік, чи це письменниця, чи це не письменниця. Мені це все одно. В мене є серйозні підозри, що ця людина працювала КДБ. Людина, в якої репресували її предків, працювала в КДБ. Для мене це ознака безпринциповості. Для мене це ознака, що ця людина зробила настільки непорядний вчинок в своєму житті, що вона не має морального права когось вчити моральності. От і все. Це моя суб'єктивна думка. Я можу помилятися. Мене могли неправильно проінформувати і все таке інше. Але в мене ніколи не було проблем з тим, щоб вибачитися, да? З тим, щоб признати свою помилку. В мене взагалі з цим проблем немає. Я не вважаю це чимось страшним, як вважають совки. Я, як людина сучасна, цивілізована, вважаю, що це вчинок порядності. Це вчинок порядної людини. Це демонстрація порядності. Якщо ти зробив неправильно і ти визнаєш, це є порядність, це є мужність, це є не самолюбство, не нарцисизм, в котрому мене звинувачують, а це є абсолютно адекватна оцінка себе, своїх можливостей і навколишнього середовища. От і все. Я завжди цим користуюсь. І ви можете знайти навіть на Фейсбуці, коли я був жертвою фейків, я писав, я вибачаюсь перед читачами. Я приношу свої вибачення, тому що я написав неправду. Це є неправда, я не розібрався, я поторопився, я на себе брав відповідальність. Люди там писали, вау, я перший раз взагалі бачу, що в українському Фейсбуці хтось визнає, що він сказав щось не так і вибачається за це. У мене з цим нема проблем, ви можете знайти ці пости мої. Тому, шановні прихильники пані Ксантопулос, які чомусь на мене кидаються і все таке інше. Я не розумію вашої логіки. Ви мене звинувачуєте в тому, в чому ви винні самі, я так думаю. Подивіться ще раз пильніше на себе в дзеркало. Подивіться, скільки з вас, нічого не знаючи про мене, мене засудили. Скільки вас визнали? Визнали, да, я почитав, як він там з Ксантополос, і пішов, подивився програму Конгресу, і я вирішив, що все, це Остап Бендер, це якийсь, він хоче бути лідером, він хоче там, починає щось в мене порівнювати з Саакашвілі. Причому тут Саакашвілі? Я себе щось з кимось порівнюю. Якщо хтось не розуміє, те, що я пропоную, я запропонував вже давно. А те, що робить Саакашвілі, я сказав, я це підтримую, але я знаю, що з цього нічого не вийде. Ви все це можете знайти.
Треба покопатися, пошукати. Якщо вже хтось такий архіварус у нас, хтось так дуже вже хоче докопатися до правди. Або ви можете мене спитати в прямому етері, написати мені ввічливо, а не використовуючи маніпуляції, не роблячи. Яким чином? Давайте так спростимо. Яким чином людина пише ряд запитань, під котрими йде 130 коментів, де люди, які цю людину читають, починають обзивати і ображати людину, якій ці запитання задані. Яким чином? Подумайте, да? Навчіться себе ставити на місце іншої людини. Навчіться, бо пані Олена це не вміє робити. Коли я їй запропонував відчути, що я відчував в тому лісі, в котрому мене били, знущалися наді мною, вона не змогла цього зробити. Вона конкретно, я тільки факти кажу, факти, які у всіх перед очами, вона конкретно не змогла себе, собі це навіть уявити, поставити себе на місце іншої людини. І я це робив для того, щоб вона краще мене могла зрозуміти. Мою реакцію, да, на, там, на совок і ще щось. Спробуйте, навчіться. Цим відрізняється суспільство совків, який кожен сам за себе. Суспільство совків чим відрізняється від сучасної цивілізації? В сучасній цивілізації несправедливість до однієї людини, вони знають, що це несправедливість до них усіх. Тому вони так реагують. А в совках, у совків, несправедливість до однієї людини – це її особиста справа. Хай розхльобується. За ним прийшли, да? Він наговорив на три камери, ото хай там. Розумієте? Все, що треба знати. Шановні, я хочу перегорнути цю сторінку під назвою «Капітан КДБ» чи «Капітанша», да, пішло, «Капітанша КДБ». Я хочу перегорнути цю сторінку. Я нікого не переслідую. Мені абсолютно до спини, хто там ішов, в кого яке минуле. Ну, я повторюю, якщо хтось буде чіпати мене або мою гідність, я буду захищатися, і я маю на це право. І я ні в кого не повинен на це питати дозволу. І якщо вже ми такі судді і хочемо розібратися, хто правий, хто винуватий, я звертаю вашу увагу на конкретні факти. Конкретні факти, коли людина... Просто-напросто людина, яка вважається блогером, лідером громадської думки, яка вас вчить, чому вчить вас пані Олена Ксантополос? Вона вас вчить бути порядними інтелектуальними людьми, розумними. Я правильно розумію? Ну, я звертаюсь до прихильників письменницького таланту цієї людини. Вона вас вчить порядності, правильно? А чи має право вона вас вчити порядності, коли вона може людину обрехати конкретно? В прямому етері це все було, коли відносно громадянства. Людина доказує, що це брехня, що це неправда, і не вибачитися за це. Моментально. Сказати, Рустам, пане Рустаму, мене неправильно інформували, я зробила якісь там передчасні висновки, все таке, я вибачаюсь, я розумію, що вас це зачепило. Бо людина, яка називає себе українським націоналістом, людина, яка займається політичною діяльністю, звинуватити цю людину в тому, що а ти громадянство продав, фактично, да? Ти відмовився, ти продав і все таке. Я вже не кажу, що вона цим намагалася порівняти себе зі мною. Що вона казала, от в мене є громадянство, а в нього нема. Начебто це робить якусь різницю. Начебто це, ну, тобто це маніпулятивно. І людина це зробила, яка вчить вас порядності, вона це зробила. Вона, ну, як це по-російськи, не погнушалася це зробити. І ви на це заплющуєте очі, то може ви люди подвійних стандартів? Може у вас все нормально? Може у вас все, що мені на користь, немає значення, чи це порядний вчинок, чи це непорядний вчинок. Може, у вас такі стандарти? Ну, тоді ви тим паче не маєте права мене судити. Казати, який я хам, який я неінтелігентна людина, який я безкультурна людина. Постійно розказують, мене з тетушкою вже порівнюють. Постійно розказують про мій недостатній рівень освіти, мій недостатній рівень розвитку, в тому числі культурного і все таке інше. А я вам кажу, панове, а ви є совками, тому що ви робите передчасні висновки. Ви хоч один бальний танець танцювати вмієте, що ви розказуєте про свою культурність?
Скільки з вас Екатерину Кареніну перечитало в оригіналі, а не дивлячись фільм? Розкажіть мені. Ліну Костенко, хто з вас повністю від корки до корки читав? Тараса Шевченка, хто з вас читав? Чи як Маріна Порошенко у вас, да? Шляхетність. Мені дуже шкода вас за вашу обмеженість таких людей. І коли ви кажете, що Ташбаєв розколює суспільство, там, патріотів, да, єдність, там, монолітність, ніякої цієї монолітності немає. Тепер давайте до справи перейдемо з пані Олени, бо ну, не люблю я витрачати час на те, щоб там, ну, розмовляти про особистість якусь. Я люблю витрачати час, розмовляючи про ідеї. Так от, шановні люди, які звинувачують мене в тому, що я... І Москва там мене вже прислала. І начебто розумні люди пишуть. Ну, я ж бачу, що там не дуже з цим ділом. І Москва мене прислала. І хто там мене... І Порошенко мене прислав. І я весь такий найманий і все таке для того, щоб розколоти вашу єдність. Так я повторю, єдності у вас ніякої немає. Ви всі жертви бедлоцько-більшовицького виховання. І це проявляється в багатьох ваших сентенціях, вчинках, в байдужості і в дуже-дуже багатьох речах. Щоб стати монолітом, для початку треба цього позбавитися. І Рустам ставить собі за задачу, за мету, якщо ви не розумієте, я вам от прямим текстом поясню, що Рустам ставить собі за мету. Рустам ставить собі за мету спочатку навчити вас, що існує зовсім інший світ. Існує світ, в котрому можна зробити стьоп, не вміючи співати. І це в Штатах нормально. Це у нас роблять люди, підлітки. Це жарт. Це щасливі люди, щасливе суспільство можуть собі таке дозволити. Сам над собою посміятися і посміятися над своїми опонентами, наприклад. Чого вам, ну, не зрозуміло абсолютно багатьом. І буде об'єднання і буде моноліт лише тоді, коли етичні якості людей будуть виведені на зовсім інший рівень. Саме тому Рустам намагається зробити якусь серйозну організацію, де люди будуть хотіти бути частиною цієї організації, де люди захочуть очиститися від цього бидло-совковського якби спадщини, почати перестати брехати, наприклад, перестати щось перекручувати, перестати маніпулювати. Для початку перестати хоча б брехати. Перестати красти те, що ну, лежить у цьому, перед всіма лежить. Ну, воно ж не твоє. І все таке інше. Коли це відбудеться, і коли відбудеться вихід на рівень етичний, коли людина навчиться відчувати біль іншої людини, от тільки тоді почнеться об'єднання. Об'єднання сьогодні неможливе. Це все одно, що об'єднати... намагатися об'єднати курчат, які вже поїли, і їх вже не цікавить ця мисочка, да, і вони розбігаються. Ви спробуйте об'єднати цих курчат, ви їх не об'єднаєте. А коли люди навчуться відчувати біль одне одного, коли люди навчуться давати одне одному кредит довіри, коли люди навчуться огульно одразу звинувачувати, а спочатку розібратися і навіть спитати саму людину, підозрюємо, да, в тому, а чому так сталося, а як ти це так зробив, да? Бо я хочу зробити висновки відносно тебе. Чи ти хам, чи ти ташбаятіна, да, чи як там, чи ти нормальна людина. Поясни мені. Коли ви навчитеся це робити, тоді знаєте, що тоді виникнуть умови для об'єднання цього суспільства. Тоді люди з такими етичними якостями набагато вищими, ніж сьогодні. Тоді ці люди зможуть об'єднатися навколо ідеї, навколо боротьби, навколо загальної мети. Тому що вони перестануть думати лише про себе. Більшовики, совки привчені думати лише про себе. Хоча постійно ти чуєш красиві гасла. Цими гаслами вони прикривають свій егоїзм, егоцентризм. І от саме таку мету я ставлю. І таку мету людина з низьким рівнем
культурного розвитку навіть поставити не може, не те, що досягти. Тому перед тим, як мене звинувачувати, показувати свій низький рівень, да, і показувати, як ви швидко стрибаєте до якихось висновків, абсолютно не обґрунтованих, подумайте про це. Добре, повторюю, я ні на кого не ображаюсь, я вибачаю тих, хто продемонстрував свою слабкість, хто звинувачував мене в чомусь, не знаючи мене особисто, хто зробив поверхневні висновки, це хвороба всього суспільства, я на вас образи не тримаю і нічого поганого про вас не думаю. Хто захоче вибачитися, я вас завжди вибачу. Хто закопилить губу і буде своєю гординею залишитися, залишайтеся своєю гординею. Те, що робить Ташбаєв, від вас ніяк не залежить. Бо коли людина знаходить потужну ідею і алгоритм, як дійти до мети, слава Богу, це не залежить від багатьох окремих людей, які цю ідею не вивчають, не сприймають, або мають якісь там особисті образи. Ідея, коли вона достатньо сильна, вона від цих людей, слава Богу, не залежить. Тому, кого цікавлять ідеї, ті приєднаються. І все, що Ташбаєв повинен робити, лише вчити людей, як не бути непорядними людьми. Все, що треба, це вчитися бути порядними людьми. А тоді, коли люди будуть порядними, вони до цієї ідеї, за яку навіть агітувати не треба. Бо коли ця ідея здорового глузду, порядні люди самі до неї приєднаються. І відбудеться саме те об'єднання, в руйнації котрого мене звинувачують. Дякую за увагу і до наступних етерів.